Передсвяткові і святкові дні мають негативні наслідки – ДТП, напад, опіки. Про це далі коротко. Напад на іноземців поблизу 6-ї міської лікарні. Постраждалі отримали ножові поранення. Нападники з місця події зникли на Ланосі. Поліцейські знайшли автомобіль на греблі Дніпро-ГЕС і зупинили. Під час перевірки в салоні були знайдені пістолет і закривавлений ніж. Новий рік зі старими ДТП. В перший день 2018-го на проспекті Соборному водій маршрутки врізався у припаркований легковик, а після цього ще й дерево протаранив і огорожу. В аварії постраждали лише транспортні засоби. А поблизу села Степне на трасі Запоріжжя-Оріхів вантажівка з'їхала в кювет і перекинулася. Фура перевозила 20 тонн вапна. Рятувальникам знадобився автокран, аби перевернути вантажівку і поставити на колеса на безпечній ділянці дороги. Постраждалих немає. В Бердянську людина зазнала травм. 35-річний чоловік потрапив до лікарні з опіками обличчя і підозрою на черепно-мозкову травму. Він святкував з компанією у центрі міста і або сам постраждалий, або хтось із знайомих підпалив феєрверк. У тому ж Бердянську вночі на полювання вийшли вандали. Завдяки їхній діяльності пошкоджені дві автобусні зупинки. Збитки майже 5 тисяч гривень. Кмітливий пенсіонер упіймав крадія. Він запідозрив соціальну працівницю у тому, що вона неодноразово крала в нього гроші. Адже ті стали пропадати, а окрім неї до хати ніхто не заходив. Він влаштував пастку. Отримавши пенсію, записав серію купюр і поклав їх на стіл. Соцпрацівниця гроші взяла і сховала, однак господар закрив квартиру і викликав поліцію, яка й затримала крадія, знайшовши в її сумці чужі гроші.